татова родина вся загинула. Так? Так. Де вони були? В тім самім селі були, але загинули, нікого не було живіт. Одна сестра, я вже старша була, то пам'ятаю одну сестру, що він мав, і тоді не знають, коли як вона, але вона поділася. А там ті два брати татові погинули з голоду. Я пам'ятаю брат один, у нас було троє, братчик маленький, мав 2 роки, так і помер. З голоду? З голоду. Так, мені так прийшло, якби сон прийшлось мені на то подумати, я пам'ятаю це. Ми з сестрою залишились. І дуже пам'ятаю зимою, не знаю, чи то можна то сказати, чи ні. Мама мене післала до сусідів, каже, сусіди, невидко, я хочу піти, піди віднеси їм якусь там з кукурудзи зупу зварила. Я прийшла до хати, ніхто не обзивається. Я розкрила двері, я пішла до мами, кажу, вони всі сплять. Мама каже, то неможливо. Пішли вони 3 діточок, і мама лежали на полу, і всі вже не живі були. Це пам'ятаю. Це вони хати не мали, так в землі мали зроблене, як вони кажуть, по-нашому ми говоримо, землянка. І вони там були, вони всі так на полу лежали. І мама пішла подивитись, пішла ще до сусідів, пішли разом, вони вже всі неживі були. Але я не пам'ятаю, що було, де їх забрали, як їх поховали. Mm-hmm. Баба вам сказала, що вони неживі? Мама сказала, так? Так. Так, мама каже, вони не сплять, а вони вже, каже, на тім світі є. Mm-hmm.